Їду я таки посеред Мошногірського кряжу лісу. Звернув чисто випадково в цю стежку, дивлюся лавочки старенькі, думаю, для чого вони тут. І тут натикаюсь на цікаву таку от знахідку. Чесно, я навіть не знав, що вона тут є. Партизанська землянка 41-45 років. Що ж тут всередині? Ще не заглядував. Ого, нехіле таке дерево. Уже, звісно, з роками втратило свій вид, але тримається ще. Невеликий стільчик, лавочка. Не зрозуміло в цій землянці як... А, тут ось піч була. Тільки хотів спитати, як вони тут топили. А в них була якась тут своя піч. Таке невеличке от... сюрприз. Землянка з дуба. Дуб такий нехиленький. Але ж, звісно, все вже прогнив наскрізь. Ну, якщо це правда землянка 41-го року, то не дивно, що вже дерево втратило всі свої властивості. Ну, така от знахідка посеред лісу.